зараз у фактах. Врятовані четверо членів екіпажу підбитого Ан-26. Ще четверо, хто у полоні, а хто невідомо де. Керівництво АТО має докази, що у атаці винна Росія. Донеччина і Луганську жалобі. За останні кілька днів загинуло десятки мирних мешканців. У сьогоднішньому бомбардуванні Сніжного знову ж таки підозрюють Росію. В аварії у московському метро загинуло 21 пасажир. Понад 150 поранені. Серед постраждалих є і українка. У звільнених від терористів містах Сходу триває відбудова. Сьогодні чиновники складали план першочергових дій. Чиновники-корупціонери, ставленики попередньої влади, як можуть, тримаються за свої місця. Традиційна практика – затяжні лікарняні, але дехто проколюється на фото в інтернеті. В ефірі «Факти» у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Четверо членів екіпажу, підбитого учора під Луганськом літака Ан-26, нині у безпеці. Про це повідомив сьогодні речник АТО Владислав Селезньов. Двоє чоловіків у полоні терористів, доля ще двох невідома. А очільник СБУ Валентин Наливайченко заявив, що має беззаперечні докази до атаки на український літак причетні росіяни. Тим часом в РНБО розслідують сьогоднішній авіаудар по Сніжному Донецької області. Кажуть, атака була здійснена невідомими силами, аби перекласти провину на українських військових. Донеччина вже оголосила жалобу. Так само у жалобі і Луганщина. Адже за останні дні там від ударів терористів загинуло 17 мирних жителів, 73 поранені. А в РНБО повідомили, що протягом доби у зоні АТО загинули 6 військових, ще 13 поранені. Загалом же за час проведення антитерористичної операції загинуло 258 українських силовиків, 922 потрапили до шпиталів і 45 у полоні терористів. Подробиці з війни на Сході далі у сюжеті. Донбас оплакує мирних жертв цинічних атак терористів. У Донецькій області оголошено жалобу. Останніми днями тут загинули понад 20 людей. 11 жертв у Сніжному. Сьогодні о 7 ранку бомбардували місто з повітря, влучивши в житлові будинки в центрі. 8 людей поранені, серед них дитина. Малюка вже доправили до обласної лікарні. У 4-поверхівці зруйновані 12 квартир. Розбирати руїни обваленого будинку рятувальникам допомагали городяни. Після того, як учора терористи збили Ан-26, наші літаки вильотів не здійснювали. Відповідно, авіаудару не могла завдати українська авіація, твердять у Раді нацбезпеки і оборони. Там запевняють, Сніжний атакував невідомий літак. Криваву провокацію злочинці вчинили задля дискредитації української армії. Вчорашнього дня літаки Збройних сил України спочатку пошуково-рятувальної операції, спрямованої на пошук українських льотчиків зі збитого Ан-26, не здійснила жодного вильоту. Тому ранковий наліт на Сніжне кваліфікується як цинічна та кривава провокація, розрахована на дискредитацію українських військових. За даним фактом розпочати спеціальне розслідування. Під час обстрілу терористами Мар'їнського району 12 липня загинули 12 мешканців. Двоє з них з Красногорівки поблизу Донецька. Десь снаряд тут взорвався і все на цьому. І дві життя нету. Там багато повиїжджало, багато людей, особливо у яких діти. Ну, як не боюсь? Боюсь, звісно. Вночі бандити застрелили залізничника на станції Ясинувата. Двоє працівників вийшли з депо, щоб набрати води. Їх перестрів бойовик і відкрив вогонь. У Луганську триденна жалоба. За останні 3 доби в місті загинули 17 мирних мешканців. Ще 73 травмовані з вогнепальними і осколковими пораненнями. Зруйновано 20 будинків. Екстремісти продовжують атакувати місто з установки град. Ведуть вогонь по житлових кварталах. Мирний, Степний, Ольховський. Є жертви. Луганську руїнах. Обгорілі й побиті автомобілі, пошкоджені будинки й зупинки, вибиті ті шибки. Вулиці майже порожні. Городяни несуть квіти до місць, де вбили їхніх рідних і не стримують сліз. Позвонили, сказали, все горить уже. І все. Бачите самі результат, що тут. Я просто в шокі. А головне, що люди тут погибли. От це саме головне. Загалом на Луганщині за останні дні поранені майже 700 мирних жителів, заявляє обласна влада. Сьогодні на Донбасі полягли і 6 українських бійців, ще 13 поранені. Упродовж доби терористи обстріляли 16 блокпостів, зокрема поблизу Степанівки, Олександрівська, Стукалової балки та Провалля. Із реактивної системи залпового вогню найманці атакували позиції АТО біля Амвросіївки. Повідомив фактам і один з бійців, котрий нарікає на своїх командирів. Літали безпілотники, постійно над нами кружили.
Когда ребята начинали по ним стрелять, даже зенитом, был дан приказ отмена стрельбы. Больше всего обидно на сегодняшний момент, то, что все командиры сбежали отсюда. Остались только, по-моему, около 4 офицеров. Бойовики постійно намагаються бронетехнікою і автомобілями прорватися на територію України. З боку Росії також лунали постріли. Звідти обстріляли прикордонний пункт пропуску Красноталівка на Луганщині. Тим часом на місці падіння збитого напередодні на Луганщині літака триває пошуково-рятувальна операція. 2 льотчики потрапили в полон. 4 бійців вдалося звільнити. Доля ще 2 членів екіпажу невідома. Фахівці з'ясовують передумови трагедії та шукають винних. Адже Ан-26 був на висоті понад 6500 метрів. А засоби ураження бойовиків не спроможні були його знищити. Тож у Службі безпеки України нині заявили, що мають беззаперечні докази. До атаки на український літак причетні росіяни. Про це українська влада вже розповіла послам багатьох країн. У Донецьку екстремісти продовжують підлу тактику, облаштовують вогневі позиції в житлових масивах. Зокрема, встановлюють на дахах будинків та біля шкіл ракетно-зенітні комплекси. Бойовики розмістилися навіть в одному із храмів, а на в'їзді в Горлівку замінували мости. Про це повідомляють місцеві жителі, яких терористи змушують взяти до рук зброю, інакше погрожують смертю. Ірина Балик, Дарка Оліфар, Вікторія Рощина, Віталій Захаров. Факти АСТВ. Останні новини із зони АТО маємо можливість дізнатися прямо зараз від нашої кореспондентки Дарки Оліфер. Дарко, добрий вечір. Розкажіть, яка у вас там зараз обстановка? Інно, райони Донеччини, які були відбиті у терористів силами антитерористичної операції, залишаються під контролем українських силовиків, попри повідомлення так званих деяких російських ЗМІ про те, що терористи намагалися їх собі відбити знову. А тут все спокійно і стабільно. Натомість найгарячіша зараз ситуація на кордоні. Там удар тримають десантники і прикордонники. І подробиці того, що зараз відбувається в ці хвилини там, ми дізнаємося в речника антитерористичної операції Владислава Селезньова. Отже, Владиславе, прошу. Так. Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається вкрай складною. Найгарячіше зараз на тих ділянках державного кордону, які знаходяться під контролем сил антитерористичної операції. Нами вживаються всі заходи, щоб забезпечити безпеку особового складу, який тримає оборону на тих ділянках державного кордону, щоб зробити все необхідне для того, щоб убезпечити українських військовослужбовців від небезпеки. Окрім того, точками напруги є стратегічні об'єкти, мови йдеться про Луганські та Донецькі аеродроми. Саме ці об'єкти є зонами пристальної уваги з боку бойовиків. Але на цю хвилину ці об'єкти перебувають під контролем українських військовослужбовців. Ми забезпечуємо все для того, щоб так ставалося і далі. А крім того, війська, які входять до складу антитерористичної операції, продовжують виконання завдань в рамках плану АТО на ті позиції, які ми вийшли за минулі кілька днів. Там зараз відбувається нарощування зусиль для того, щоб продовжувати операцію в тих часових показчиках і в тих пунктах плану антитерористичної операції. Завдання у нас єдине – забезпечити мир та спокій в регіоні. Стосовно кордону, якої там зараз ситуація? Там ведеться бій чи поодинокі обстріли? Що там? Буквально за 30 хвилин ми будемо мати вичерпну інформацію відносно тих подій, що відбувається там. Наразі є лише оперативна інформація. Досить ситуація там складна, але сили і засоби, які перебувають на кордоні, виконують свої завдання в повному обсязі, виконують все необхідне для того, щоб тримати кордон на визначених ділянках під своїм контролем. Стосовно Донецька і Луганська, терористи кажуть про те, що начебто українські військові стріляють по цих містах. Це повна маячня, визначена Верховним Головнокомандувачем. Головна теза – ми за будь-яких умов не ведемо вогонь по житлових кварталах, ми не ведемо вогонь по їх домівках, ми не за будь-яких умов не використовуємо зброю проти мирного населення. Тому все це маячня. Але є факти, котрі свідчать про те, що бойовики, намагаючись дискредитувати сили АТО, застосовують зброю, в тому числі і ракетні системи залпового вогню «Град», ведуть вогонь з житлових кварталів, наносять вогневі удари по житлових кварталах, в тому числі і місто Луганське, намагаючись представити, як дії українських силовиків в районі населеного пункту Луганськ. Так, в районі населеного пункту Луганськ на околицях розташовані сили антитерористичної операції, мова йдеться в тому числі і за аеродром міста Луганськ, але я вкотре підкреслюю, що за будь-яких умов ми не ведемо вогонь по житлових кварталах, по тих місцях, де мешкають мирні мешканці. Дякую, Владислав. Наостанок скажу, що якраз сьогодні пішов 4-й місяць проведення антитерористичної операції. І найголовнішим досягненням її є той факт, що втричі зменшено територію, яку контролюють бойовики. Інно.
Дякуємо, Дарко. Отже, це була Дарка Оліфер з останніми новинами із зони АТО. У Криму та на кордоні з Україною нині розміщено понад 40 тисяч російського війська. Про це заявив колишній начальник Генштабу Збройних сил Михайло Куцин. Такої кількості вояків недостатньо, аби розпочати широкомасштабне вторгнення, вважає він. Однак Москва може використати ці сили для тиску на Україну та підтримки на нашій території психологічної напруженості. Також генерал-лейтенант не виключає, що російські вояки під виглядом миротворців можуть проникнути на Донеччину та Луганщину. Прогресію не може бути. Можуть бути тактичні дії, пов'язані з тими політичними намірами, які неоднократно виражав пан Путін. Під видом миротворчих підрозділів спробувати перетнути кордон для взяття під контроль тих населених пунктів, де сьогодні найбільш зібралося терористів. Сьогодні, напередодні завтрашнього засідання Європейської ради, в Україну прибуває міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський для зустрічі з президентом Петром Порошенком. Про це заявив заступник керівника Департаменту інформаційної політики МЗС України Василь Зварич. Він також підтвердив, що до захопленої української льотчиці Надії Савченко російська влада досі не пускає нашого консула. Дипломат фактично бере СІЗО штурмом, хоча напередодні глава адміністрації президента Росії Сергій Іванов пообіцяв допустити до Надії Савченко українських дипломатів. Нагадаю, її утримують за ґратами у Воронежі і намагаються звинуватити у вбивстві російських журналістів, які загинули у червні, потрапивши під мінометний обстріл під Слов'янськом. Російський суд ухвалив рішення про утримання Надії під вартою щонайменше до кінця серпня. Український консул продовжує перебувати в місті Воронеж. Фактично намагається штурмувати СІЗО номер 3, в якому знаходиться громадянка України, але безуспішно. Російська сторона досі не допустила українського консула. Сьогодні дві ключові теми – засідання Європарламенту, ситуація в Україні та затвердження нового голови Єврокомісії, фактично керівника уряду ЄС. Як і очікувалося, ним став колишній прем'єр Люксембургу Жан-Клод Юнкер. У своїй промові він заявив, що майбутнє України у Європі, але разом з тим визнав, що в найближчі 5 років в ЄС ніхто не вступатиме. Далі депутати обговорили ситуацію в Україні. Наш посол Костянтин Єлісеєв надав Брюсселю докази підтримки Росією сепаратистів. Європейські парламентарі визнали, Москва не проводить деескалації конфлікту на Сході. Вже завтра Рада ЄС може запровадити проти Кремля нові санкції. Єврокомісар Штефан Фюле підтвердив, ЄС не визнає анексії Криму і вважає, Україна має право на оборону. А Росія повинна припинити поставляти через кордон терористів та зброю на Схід нашої держави. Ми в Євросоюзі не забули про Крим. Він на наших радарах, поки там не відновиться міжнародне право. А на сході України нині не війна проти мирного населення, а війна проти добринавчених і озброєних бойовиків. Необхідно терміново домогтися припинення вогню та виконати мирний план президента України Петра Порошенка. Канцлера Німеччини Ангелу Меркель тролять у Фейсбуці українці. Користувачі масово пишуть «Дякую, фрау Ріббентроп». Це реакція на зустрічі глави німецького уряду з президентом Росії Володимиром Путіним у Бразилії, після чого прес-служба Меркель закликала Україну до прямих двосторонніх переговорів із сепаратистами. Інтернет-активісти іронічно провели аналогію з домовленістю між Німеччиною та СРСР пактом Молотова-Ріббентропа, який у 1939 році поділили Польщу. Пізніше у відомстві Меркель заявили, що її не так зрозуміли. Йдеться про багатосторонні переговори. Однак запис німецькою мовою на веб-сайті уряду про переговори із сепаратистами все ще залишився. Росія фінансує тероризм в Україні. Про це йдеться у заяві Держдепартаменту Сполучених Штатів. Зокрема, Вашингтон наголошує, що володіє надійною інформацією, яка доводить те, що Кремль продовжує постачати терористам важке озброєння, обладнання, фінансує їх і дає можливість бойовикам перетинати кордон з Україною. Американська влада також повідомляє, що Росія продовжує стягувати свої війська до кордону з Україною, а також підвозити більш сучасну зброю. США стурбовані, що значна частина цих озброєнь буде переправлена через кордон, як це вже було зроблено з танками і ракетними установками залпового вогню. А оглядачі відзначають, заява Держдепу зроблена перед відкриттям саміту ЄС, де США мають намір наполягати на подальших санкціях проти Росії. Американські посадовці хочуть, щоб запроваджені вони були синхронно з Євросоюзом.
У Москві аварія у метро. 21 людина загинула і більше сотні поранені. Трагедія сталася зранку на Арбатсько-Покровській гілці між станціями Слов'янський бульвар і Парк Перемоги. Потяг різко загальмував і три вагони зійшли з колії. Пасажири опинилися заблокованими у тунелі. Зараз людей вже евакуювали. За попередніми даними, причиною аварії міг стати стрибок напруги в електромережі. Кількість загиблих в аварії у московському метро сягнула 21-го. Поранених понад 160. Серед них одна українка. Повідомили в лікарні, де їй надали допомогу і відпустили додому. Рятувальники досі дістають тіла із понівечених вагонів. Біля станції метро, між якими сталася трагедія, чекають родичі пасажирів. Як тільки розбиті поїзди заберуть із колії, за роботу візьмуться слідчі. За фактом аварії вже порушили кримінальну справу. Речник слідчого комітету Росії Володимир Маркін зазначив, попередня версія про стрибок електрики після допиту працівників Мосенерго не підтвердилось, але наголосив, катастрофа суто техногенна і можливість теракту навіть не розглядають. Це техногенна катастрофа, і причин тут може бути кілька. Це не срабатування стрілки, просідання полотна, тому що там паралельно ведуться роботи на паралельному участку лінії. Ми розглядаємо також будемо версію і неисправності самого вагона. Біда сталася вранці. У час пік поїзд московського метро на Арбатсько-Покровській лінії різко загальмував, і три вагони зійшли з рейок. Через сильне задимлення та численні травми пасажири опинилися заблокованими у тунелі. Хто зміг, самостійно вибрався назовні. Мер Москви Сергій Собянін, побувавши на місці трагедії, пообіцяв знайти і покарати винних, а родичам загиблих та постраждалих виплатити матеріальну допомогу. Після тщательного розслідування последует не только увольнение, но и уголовные дела против тех, кто виноват в этой трагедии. У лікарнях залишаються 130 людей, майже півсотні у важкому стані. Серед них і машиніст, якого раніше вважали загиблим. Для постраждалих відкрили гарячу лінію із виплат компенсацій, а в Москві завтра оголосили днем жалоби. Марічка Лотоцька, Факти ICTV. Україна піднялася на 21 місце у рейтингу армій світу. Такі висновки зробило американське видання Business Insider, проаналізувавши 35 найбільш потужних армій світу. Згідно з даними дослідження, в української армії 22 мільйони військовозобов'язаних, 4112 танків, 400 літаків, один підводний човен і бюджет у 4 мільярди 880 мільйонів доларів. При цьому у Збройних сил України відсутні авіаносці і ядерні боєголовки. Україна обігнала армії таких країн, як Іран, В'єтнам, Таїланд і Саудівська Аравія. На першому місці рейтингу опинилася армія США, друге місце займає Росія, а на третьому місці – армія Китаю. Сьогодні на нараді міністра МВС України Арсена Авакова з активом міста Слов'янська затримано секретаря Слов'янської міськради Олександра Самсонова. Його вивели з будівлі у наручниках і посадили у службовий автомобіль. Чиновнику інкримінують пособництво терористам. Справу порушено за фактом створення незаконних збройних формувань. Самсонова доставили до Ізюма. Нагадаю, вчора на два місяці заарештували екс-мера Слов'янська Нелю Штепу. Її теж підозрюють у зазіханні на територіальну цілісність і недоторканність України. Вона перебуває у Харківському СІЗО. У звільнених від терористів містах триває відбудова. Сьогодні мер і міст разом із заступником глави адміністрації президента Геннадієм Зубком складали план дій щодо першочергових кроків. Одним з найважливіших є відновлення роботи водоканалів, адже у відбитих у бойовиків населених пунктах досі немає централізованого водопостачання. Звільнені від терористів міста і села українського сходу повільно, але впевнено відбудовують. Паралельно на Донбас повертається легітимна місцева влада. Нині, за дорученням глави держави, тут перший заступник глави адміністрації президента Геннадій Зубко та міністр внутрішніх справ Арсен Аваков зібрали керівників звільнених міст і районів на спеціальну нараду і визначили перелік об'єктів інфраструктури, а це школи, лікарні, дитсадки, житлові будинки, водогони та електромережі, які потрібно насамперед відновити. Цей список передадуть на розгляд Кабміну. На відбудову понівеченого бандитами краю залучатимуть громади з інших областей України. Два пріоритети. Военным властям порядок и отсутствие провокаций. Гражданским властям статус-кво народа, спокойной жизни, а потом динамика. Под эту динамику мы будем обеспечивать со стороны правительства дополнительные вам возможности. Як найшвидше потрібно відновити роботу двох насосних станцій на каналі Сіверський Донець. А в Красноармійську в пошуках води люди обходять усе місто. Місцеве керівництво запевняє, робить усе можливе, аби із живильною вологою були хоча б пришкільний табір, дитячі садочки та лікарні.
На 2-3 дня у нас есть резервы по образованию. Ну и мы призвали на помощь родителей. Родители тоже где-то подносят по одному, по два бутылечка на своих детей. И эту неделю мы продержимся в дошкольных учреждениях за счет того, что есть, и за счет помощи родителей. Следующая неделя у нас питьевая мы закупили. И думаю, следующую неделю мы для приготовления пищи обойдемся уже приобретенной бутылированной водой. Натомість жителі міста допомагають один одному. Мешканці приватних осель роздають воду зі своїх свердловин усім, хто її потребує. Я рад, наприклад, що у цього чоловіка оказалась скважина, що не потрібно біжати где-то доставати воду. А магазини постійно піднімають воду на питьову ціну. Приватні підприємці навіть спеціальний лабораторний аналіз води зробили, аби перевірити, наскільки вона безпечна. В планах або ємкость поставити, щоб сутками біжала туди вода, люди приходили, швидко набирали воду. Хотілося б обратитися до всіх жителів міста, підприємців, хто по можливості може допомогти в цю хвилину чи в цей час. Там транспорт, ємкості якісь, щоб набирали, приїжджали, набирали воду і там можна розвозити по мікрорайону. Тим часом у звільнених від бойовиків населених пунктах Донбасу посилено працюють сапери. Кажуть, терористи залишили по собі безліч неприємних сюрпризів. Особливо небезпечно у Семенівці. Працювати тут не на один день, навіть не на місяць. Якщо ми говоримо о детальной зачистке территории, это длительный процесс. На сегодняшний день мы работаем чисто по заявкам, то есть если люди находят те или иные предметы, вот мы выезжаем именно по этим заявкам. Боеприпасы разных типов, это артиллерийские снаряды, минометные мины, противопехотные мины, много растяжек, гранаты всевозможные, подствольные. Ручні. У Семенівці всюди розруха. Місцеві жителі самостійно не можуть відремонтувати будинки, які розгромили найманці. Сподіваються на допомогу держави. Подимемо ми той дом, не подимемо. Де ми будемо зимувати? Я не знаю, без поняття. А у Краматорській лікарні від окупації найманців досі не можуть оговтатися місцеві жителі. З жахом згадують, як терористи цілили по них. Нині медзаклад напівпорожній, адже багато хто виїхав із міста. Приміром, у хірургічному відділенні всього 4 пацієнти. В настоящее время, двоє. Вернее, один из них тяжелый, которого пришлось повторно оперировать. А остальные так более-менее относительно удовлетворительное состояние, в принципе, на стадии выздоровления. Самые разные ранения были. И осколочные ранения, и пулевые ранения были, и брюшную полость, и грудную клетку, и конечности. Много было. Поки йде відновлення інфраструктури в уже звільнених від найманців населених пунктах, люди дякують українській владі і всім небайдужим за привезені харчі, одяг і воду. Таку необхідну допомогу і людяність. Ірина Шлопніна та Ірина Балик, факти ICTV. Їх били і психологічно знищували, аби змусити приєднатися до ДНР. Втім, всі вони вистояли. До Дніпропетровської лікарні привезли 5 чоловіків, які місяць були у полоні у сепаратистів. 4 з них – військові, молоді хлопці. 3 – з Ужгорода, 1 – з Черкас. 5 – луганчанин, який записався до патрульної служби, аби боронити спокій у своєму районі. Зі звільненими спілкувалась наш кореспондент Валерія Мальченко. Герої повернулися з полону. 4 українських військових і житель Луганська місяць були в руках терористів. 3 молодих солдатів з Ужгорода та 1 з Черкас кілька місяців чергували на блокпостах Сходу, а на початку літа їх перекинули до Луганська. 17 червня цих хлопців відправили за пораненими побратимами, але їх БМП підбили бойовики. Механік загинув, а вояків узяли в полон і почали психологічну атаку. Настраювали нас протягом української армії таке. Бачу, там на вас забили таке. Бачу, військові там гвалтують дівчат, дітей, жінок, пенсіонерів. Вони так морально нас там знищували, давили таке. Слухали, терпіли таке. Мужня четвірка та ще 2 бійців батальйону «Айдар» місяць жили в невеличкій душовій. У перші дні їх били, але хоч годували двічі на день. Пізніше бити перестали, втім почали тиснути психологічно, лякаючи нереальними цифрами вбитих українців. Та годували вже не щодня. Так, то не в тому діло, що їсти, що били. Переживали за хлопців, які залишились там. Хто вижив, хто не вижив. Як взагалі, от, що думки були, що першу очередь про них. Як з ними, з ким як повелися, якщо ще взяли.
по-різному може бути. Хлопці навіть не сподівалися вийти на волю. Втім, позавчора їх вдалося визволити. Однак поки захисники вітчизни цього не до кінця усвідомили і ще не звикли б до життя без вибухів і стрілянини. Не вірилося, що якось на свободу. Ну, коли вже все далі туди тіщали, якось вже так. Думаю, правда, неправда це. Усвідомити. Тут тепер ще йде то звук, що там зарив такий хлопок зразу, голову опускаєш. Страшно. Разом із військовими до Дніпропетровської лікарні привезли луганчанина Юрія Давлякщина. Він через розгул бандитів вступив до патрульної служби, аби боронити свій район. Втім, чоловік і не думав, що списки добровольців сама ж міліція здасть сепаратистам, а його посеред ночі на очах дружини та двох малих доньок просто заберуть із дому в білизні. Протягом місяця Юрій жив у невеличкому гаражі із 20 іншими полоненими луганчанами. Його змушували взяти до рук зброю проти українців. Він вперто не погоджувався, хоча рити траншеї таки довелося. Психологічне давлення було, тому що ви сказали, ви в списку на ліквідацію. І нас вже розстрілювали не раз. Ну, как приговаривали к расстрелу, все, говорит, завтра расстреляем. И каждый раз всех давили, да. Заставляли, почему оружие не берешь. Нині всі п'ятеро під пильним наглядом дніпропетровських лікарів. Состояние их всех относительно удовлетворительно. Они для нас дети, и, конечно, вызывают и сочувствие, и заботу, и какое-то вот, вызывает материнское тепло и слезы. Як тільки медики зроблять усі аналізи, військові зможуть поїхати до рідних. А разом з ними до Львова вирушить і луганчанин Юрій, де вже його чекає дружина і дві доньки. Валерія Мальченко, Денис Сінегін, «Факти ICTV». Держава має скоріше повернути Донбас до нормального життя та прийняти програму соцзахисту людей, які постраждали під час бойових дій на сході України. Такий документ дозволить відшкодувати вимушеним переселенцям всі витрати, виплатити їм грошові компенсації, отримати належні соціальні гарантії, а також допомогти людям з працевлаштуванням. Про це вкотре заявила ініціатор громадського руху «Дорога життя» Наталія Королевська у Одеській області. Там вона зустрічалась із переселенцями з гарячих точок країни. Нині, вважає громадський діяч, політики мають відкинути свої політичні амбіції і зробити все можливе, щоб якнайшвидше повернути мир та спокій в Україну. Ну, ми тут теж довго затримуватися не будемо. Ми ще, може, недельку і будемо уступати, може, людям, які потрібні. А ми вже якби поїдемо, у нас вдома вже, сподіваюся, все буде тихо, спокійно і все буде добре. Сьогодні задача номер один – це зберегти жизнь, это сохранить здоровье, это защитить детей своих и защитить людей, которые нуждаются сегодня в нашей помощи и поддержке. И задача номер два, уже будем думать потом, как восстанавливать Луганск, как восстанавливать уже там и разрушенные дома, и жилье, и все, потому что, конечно, там проблем масса. Поки мешканці східних областей тікають від війни, чиновники від минулої влади переховуються від звільнення. Схема у всіх однакова – лікарняний. Адже 4 місяці можна хворіти, і за це звільнити ніхто не має права. Але іноді розповіді про недугу дивним чином не співпадають з фотореальністю. Зокрема, так попалився заступник голови «Нафтогазу» Олександр Кацуба. Під час таємної хвороби він, виявляється, шикарно одружувався під Парижем, про що свідчать численні фото в інтернеті, розповідає Олеся Комарницька. Таблоїди зірвалися, завидних парубків поменшало. Одружився Олександр Кацуба, заступник голови «Нафтогазу». Як помпезної церемонії не приховували, фото з весілля засвітили в соцмережі гості. Урочистості у передмісті Парижа запрошених розважають Тімоті і Лепс. Вечірка на славу. Якби не одне але. Держслужбовець Олександр Кацуба, заступник голови «Нафтогазу», майже 4 місяці на лікарняному. І так хворіє, що на роботу ні ногою. Хоч на фото має чудовий вигляд. Паралельно з'являються його світлини, де чиновник грає в теніс, займається серфінгом. Що за підступне захворювання підкусило чоловіка? Медики не кажуть, лікарська таємниця. А в родичів батька та брата, вони обидва народні депутати, телефони не відповідають. Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Зате голова «Нафтогазу» Андрій Коболєв мовчати більше не може. На своїй сторінці в Фейсбуці опублікував. Фото бачив, тож уявляє, на що підлеглий хворіє.
С момента моего назначения в НАК Александр находился на больничном уже почти 4 месяца. Я умею пользоваться Инстаграмом, общаюсь с журналистами, поэтому неплохо представляю, как проходит его болезнь. Если коротко, то на амбулаторное лечение в ГДЗОХ, Центр первинної медико-санітарної допомоги Дергачівського району, амбулаторія загальної практики сімейної медицини міста Дергачі Харківської області, це не дуже схоже. Пояснення очевидне. Заступник голови «Нафтогазу» ховається від звільнення. 27-річний хлопець із відомої родини регіоналів на посаді з 2012 року. Отримав її у спадок. До цього крісло займав його старший брат. Але Сергій пішов шляхом батька Володимира Кацуби. Його теж обрали депутатом. І поки старші голосують, молодшому Олександрові залишили важливу державну посаду. Саме з прізвищем Кацуб пов'язують один з найбільших корупційних скандалів в енергетиці – купівлю так званих вишок Бойка. Нове керівництво «Нафтогазу» не приховує. Юристи вже думали, як звільнити горе-чиновника із затяжного лікарняного. Але не можна. Закони в нас такі, що суд все одно відновить. Тож чекають ще 2 тижні, якраз 4 місяці лікарняного мине. І якщо заступник на роботу не вийде, трудову можна буде віддати без проблем. Хоча правозахисник Едуард Багіров радить не поспішати. У законі купа шпарин, щоб сховатися від звільнення. І так сотні чиновників переховуються роками. Віддільна категорія чиновників себе пролобірували закони, які протирічать ГЗОТам. Статті, які дозволяють їм продлівати себе больничні там, на 6 місяців, там, на 9 місяців. То есть они могут таким образом продлевать свои, скажем так, больничные до там, того времени, когда им это выгодно. Правозахисник каже, у європейській країні після таких фотографій контролюючі органи вже б давно перевірили, чи справді людина хворіє, чи лікується. І якщо чиновник збрехав, він не те, що з роботи полетів би, виплатив би гроші, які отримав від держави на лікарняному, зі штрафом. І навряд чи будь-яку посаду колись би обійняв. У нас же відповідальності за це жодної. Закон не наказує. У нас, як правило, пальчиком ай-ай-ай, я те саме пишу заявлення, увольняюся по-тихому і все. Скільки коштувало таке весілля, навіть таблоїди не підрахували. Але з огляду на розмах і шик, за ті гроші можна було б купити не одну аптечку чи бронежилет для бійців АТО, які віддають своє життя за Україну. Тоді як чиновники розкушують. Олеся Комарницька, Ростислав Чомко, Факти, ICTV. Це були головні факти вівторка. У студії працювала Інна Шевченко. Я прощаюсь з вами до завтра. Побачимося о 15:45. Перші факти у нас починаються о 7:45 ранку. А зараз надзвичайні новини. На все добре.